Кампанія вакцинації в Україні триває. Щоденно гаряча лінія контакт-центру з протидії COVID-19 обробляє велику кількість дзвінків. Людей цікавить, як записатись на процедури і наскільки ефективною є вакцина, якою сьогодні щеплюють українців. Записатись можна наступним чином. Перша черга – це через єдиний державний портал електронних послуг «Дія», через мобільний додаток порталу «Дія». І так само можна зателефонувати в контактний центр Міністерства охорони здоров'я з питань протидії поширенню COVID-19 по номеру 0800 60 20 19. Оператори мають всю необхідну інформацію і технічний доступ для того, щоб зробити ті самі дії, які ви могли зробити через портал або через мобільний додаток «Дія». Майже 500 000 українців вже записались у чергу з вакцинації. Найбільша кількість громадян, які записались до цього листа очікування з міста Києва, це 137891 особа. Тому нам ця інформація дуже важлива, оскільки ми можемо логістично враховувати потребу, де має з'явитися вакцина, де є найбільша кількість зараз запитів, для того, щоб при повній наявності ми могли оперативно зв'язатися з людьми і запропонувати їм пройти щеплення на конкретний час та дату. Тим часом київський голова Віталій Кличко відзначає, за весь період пандемії на госпіталізацію столиці перебуває рекордна кількість хворих. Не зменшується й число летальних випадків. Померли 47 людей. 21 жінка та 26 чоловіків. Усього за період пандемії в столиці 4021 літальний випадок від вірусу. А підтверджених випадків захворювання в місті на сьогодні 180066. Хвороба дедалі частіше вражає наймолодше населення столиці. Діти переносять ковід важко і потребують кисневої підтримки. У міській дитячій інфекційній лікарні сьогодні на стаціонарі перебуває 41 дитина. Якщо в січні і в лютому у нас було в середньому госпіталізація десь 120-130 дітей, то за березень у нас пройшло більше 250 дітей. Також ми бачили великий відсоток дітей, який прийшов через відділення інтенсивної терапії, через реанімацію. Тобто в першу хвилю такого не було. Лікарі кажуть, впровадження обмежень у столиці внесло позитивні корективи у роботу медзакладів. Отже, комісія з надзвичайних ситуацій міста ухвалила рішення про продовження київського локдауну. На 2 тижні, тобто до 30 квітня. У нас немає іншого вибору. Інакше медична система не впорається з такою кількістю хворих, інакше смертей буде ще більше. Під обмеження підпадає діяльність шкіл та дитсадків, ворота продуктових ярмарків будуть зачинені. Громадський транспорт працюватиме за спецперепустками, а заклади харчування працюватимуть в режимі доставки. Каріна Вакарєва, інформаційна агенція «Погляд».